Українські народні пісні в обробці цієї багатогранної особистості лише нещодавно вийшли з-під заборони. Його ж власні твори, і світські, і духовні, до останнього часу на теренах країни не виконувалися взагалі. Тиждень хорового співу у Бердичівському педагогічному коледжі розпочався з ознайомлення із творчістю людини, ім'я якої за кордоном знають, мабуть, краще, ніж на батьківщині. Олександр Кошиць. Саме йому, голові музичного відділу Міністерства освіти у Центральній Раді, після проголошення Української Народної Республіки Симон Петлюра запропонував створити хорову капелу, підготувати програму і терміново виїхати у велике гастрольне турне світом. Так, за кордоном ім'я Кошиця набуло величезної популярності, а на просторах Союзу затавроване як представника ворожої буржуазної музики. На думку фахівців, Олександр Кошиць був одним із тих, хто заклав наріжний камінь до фундаменту вітчизняної культури. Саме завдяки його діяльності, кажуть вони, до України музичної в усьому світі почали ставитися із любов'ю та повагою. Це видатний український композитор, диригент, етнограф, котрий своєю працею диригентською проклав дорогу в Європу і в світ. Завдяки гастролям його хорової капели, тоді вона називалася Українська республіканська капела, у всьому світі вперше почули слово «Україна» і почули, що є такі люди на світі – українці. І з тих пір українська пісня, українська мова стала невід'ємною такою частиною української культури за кордоном, де люди, коли чують українську пісню, відразу впізнають і згадують ім'я цього великого диригента, котрий був абсолютно незаслужено забутий у нас в нашій рідній державі. Хорові колективи Бердичівського педколеджу все частіше звертаються до творчості Олександра Кошиця. У його творах та оброблених ним піснях, кажуть у закладі, вони знаходять особливу неповторність та самобутність. Музика, створена митцем, додає людям яскравих вражень та дарує широку гаму художніх переживань. Різні джерела свідчать, нині у світі нараховується три хорових капели, які носять ім'я Олександра Кошиця. Одна з них створена у канадському місті Вінніпег, де у 1944-му композитор та диригент знайшов своє останнє пристанище. Друга – у Москві, третя вже близько 40 років існує в українському Богуславі, де у свій час навчався Кошиць. На рахунку останньої чимало перемог на різних музичних форумах, головна з яких – гран-прі всеукраїнського конкурсу імені Леонтовича. Вперше її учасники завітали до Бердичева. Керівник Богуславської хорової капели, заслужений діяч мистецтв України Олексій Юзефович, відкрив для себе ім'я видатного майстра музики у 60-ті роки під час навчання в училищі. І тоді це ім'я було не тільки забуте, але й заборонене в якійсь мірі. Ну і так, бачите, якось склалася така доля, така, що занесла мене доля в Богуслав, а в Богуславі навчався Олександр Кошиць. І мався відбути потихеньку зв'язок з родичами його сімейства. Потім цю тему ми підкинули в нашу спілку музичну, завдяки таким нашим діячам, як голові спілки Савчуку Євгену, Авдіївський Анатолій Дмитрійович. Відбулося перше свято на Україні, 120 років з дня народження Кошиця. І було почесно, що відбулося в місті Богуславі. Вся музична громадськість була з України, і на базі нашого колективу відбулося свято. Слухаючи цю музику, вже з перших акордів губишся і не знаєш, де ти. Забуваєш про залу і уявляєш, що ти у якомусь храмі, де відбувається священний ритуал народження вічної краси. Відгук на виступ капели Кошиця в одній із французьких газет, що вийшла у далекому 1919 році, майже повністю співпадає зі словами вдячності бердичівлян на адресу гостей із Богуслава.
Представникам обох міст було легко зрозуміти одне одного. Учасники бердичівських та богуславського хорових колективів є студентами та викладачами одні педагогічного, інші гуманітарного коледжу. Обидва міста є невеликі за розмірами та кількістю населення, але мають багату історію. І Бердичів, і Богуслав подарували світові чимало видатних постатей. Отже, як говорять глядачі Житомирщини та гості з Київщини, у них багато спільного. Ми послухали і про життя композитора Олександра Кошиця, дізналися, де він жив, як він працював, які він твори збирав. Він після себе залишив нам дуже велику спадщину творів, аранжированих його. Ми послухали багато також творів його аранжировок в виконанні бердичівського хору та богуславського хорів. Також познайомились із студентами богуславськими, отримали також задоволення від їхнього спілкування, тому що це люди із високим рівнем розвитку, і культура в них також розвинена. Нам було приємно з ними спілкуватися. Це місто дуже гарне, зрозуміло, дуже старовинне, багато духовно, отже, ми побачили багато церков, костьолів. Сам навчальний заклад мені дуже сподобався. По-перше, дуже гарна будівля старовинна, привітні студенти, які нам зустрілись, велика кількість дітей на дошкіпошані. Це каже про високий рівень вашого навчального закладу. Дуже добре нас прийняли. І виступ також був дуже організований, гарний концерт, тому що я дуже багато дізналася нового і про Кошиця, і дуже цікаво, не тільки про його особисте життя, а також деякі такі цікаві факти із життя інших видатних постатей нашої України, рідної неньки. Також, як виступав ваш колектив, дуже добре. І я вважаю, що ми теж непогано виступили, старалися для вас, щоб ви нас запам'ятали. Обмінюючись подарунками, майстри хорового співу висловили сподівання, що ця зустріч не остання, адже репертуар в їхніх колективах багатий та різноманітний. Та згадали ще одну цитату. У своєму листі Кошицю один із професорів Сорбони написав про українську пісню наступне. Не може бути кращої та досконалішої пропаганди, щоб дати світові пізнати українську націю. Коли всі українці так співають, то цей народ вартий більше, ніж своєї волі.